З вами компанія «Електроматор». Покажу вам сьогодні новинку від DeWalt. Trailshore Powered DCD-709 двигун brushless, тобто безщоточний двигун. Перше враження. Отакий звичайний патрон, як у дрелі. Зверху йде переключення швидкостей. Подсвіточка. Слайсер така. Комплектується він двома такими слайдерними акумуляторами, дуже легко знімаються, встановлюються, легко регулюється патрон, легко регулюється швидкості. Дрель шуруповерт ударна, двигун brushless. Ну, скажу перше свої такі враження. Більш прорезинений, ще став більше. Більш потужний, до 65 ньютонів метрів. І дуже легкий. 1 кілограм просто... Легкий, компактний і такий дуже приємний на дотик. Так поюзати, понажимати, все дуже мені сподобалось. Роботу не пробував, комплектується двома акумуляторними батареями, зарядні станції та все знаходиться в кейсі. Ну, як завжди у DeWalt все бездоганне, і індикатори всякі, підсвітки, і ну, все переключається дуже легко, дуже компактно. Збоку є кліпса для підвісу, дрель шуруповерт, знаєте, це два в одному. І дрель буде, і сверління з ударом, і ще й шуруповерт. Дуже новинка понравилась, прийшла на зміну 708 моделі. Пишіть в Viber, отримуйте суперціни.